Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо допомагати розібратися нашим телеглядачам у різних правових питаннях. Зокрема, наша тема сьогодні – це домашнє насильство. З цієї теми маємо запитання. Ми з чоловіком у шлюбі 5 років. Після народження нашого сина стосунки почали псуватися. В сім'ї почалися сварки, а нещодавно він мене вдарив. Я боюсь і не знаю, що мені робити, адже в мене на руках малолітня дитина 4 років. Офіційно я не працюю, і чоловік каже, що якщо я піду і розірву шлюб, суд залишить дитину з ним, бо в мене немає доходу. Ірина, місто Конотоп. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, поясніть нашим глядачам, що робити особі, яка постраждала від домашнього насильства. Якщо особа постраждала від домашнього насильства, необхідно викликати поліцію. Можна зателефонувати за номером телефону 102 і попросити, щоб приїхав саме окремий підрозділ поліції, який називається «Поліна». «Поліна» – це той відділ поліції, який займається виключно питаннями протидії і запобігання домашнього насильства. Після того, як приїде патруль поліції, вони можуть скласти протокол або терміновий заборонний припис, або навіть забрати кривдника на строк до 3 годин. Якщо так трапилось, що ви не можете викликати поліцію, необхідно звернутися до найближчого відділку поліції і написати заяву. Також треба звернутися до медичного закладу, щоб зафіксувати отримані тілесні ушкодження. Навіть якщо така ситуація, що не залишилось видимих тілесних ушкоджень, потрібно зафіксувати хоча б своє відчуття. Крім того, виклик 102 дає змогу підтвердити той факт, що ви зверталися до правоохоронних органів, навіть якщо вони не приїхали. Написана заява – це теж буде підтвердження того, що ви зверталися до поліції за допомогою. Крім правоохоронних органів, у нас також діє багато різних державних і недержавних органів, які допомагають постраждалим від домашнього насильства. Наприклад, цілодобова гаряча лінія 1547. Також наші центри з надання безоплатної правової допомоги допомагають особам, які постраждали від домашнього насильства. Такі особи мають право на всі види правових послуг в нашому центрі, тобто навіть на адвоката. А які є заходи щодо кривдників? У нас є декілька видів засобів щодо кривдників, і вони є, в принципі, дієвими. Перш за все, це терміновий заборонний припис стосовно кривдника. Це саме заборона наближатися до місця проживання постраждалої особи, але на строк до 10 днів. Цей терміновий заборонний припис складають саме працівники поліції. Тобто можна в них попросити, якщо є безпосередня загроза життю чи здоров'ю постраждалої особи. Крім термінового заборонного припису, у нас є також обмежувальний заборонний припис, але він уже накладається судом. Тобто можна протягом цих 10 днів звернутися до суду і попросити суд, щоб він наклав обмежувальний заборонний припис. Різниця буде в тому, що строк вже більший, вже буде не до 10 днів, а до 6 місяців. Також це заборона не тільки наближатися до місця проживання постраждалої особи, а також і до найбільш відвідуваних місць, наприклад, місця роботи особи. Також заборона контактувати особисто, а також через сторонніх осіб з постраждалою особою. Тобто це є дієвий спосіб, і за невиконання його вже може бути кримінальна відповідальність. Крім того, кривдників, працівники поліції можуть поставити на облік, і ці особи повинні будуть час від часу з'являтися і розписуватися, що відповідно вони знаходяться на цьому обліку. Але це ще не все. Є також і різні програми по корекції поведінки кривдників. Там проводяться індивідуальні, а також групові роботи з особами, які вчиняли домашнє насильство, по зміні їхньої поведінки. Навіть якщо особа не захоче це проходити або перестане проходити, таку особу притягнуть до відповідальності і все одно змусять проходити ці корекційні програми. А яка відповідальність передбачається за вчинення домашнього насильства? За вчинення домашнього насильства у нас може бути або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Тобто, якщо це не мало якихось тяжких наслідків для особи, за вчинення будь-якого виду насильства, а у нас в Україні є не тільки фізичне насильство, передбачене законодавством, а також і психологічне, сексуальне, економічне насильство, то от за будь-який вид проявів цього домашнього насильства особу можуть притягнути до адміністративної відповідальності у виді штрафу від 10 до 20 неоподаткованих
прожиткових мінімум доходів громадян, або це можуть бути громадські роботи до 40 годин, або адмінарешт до 10 днів. Якщо ж це буде повторно протягом року, то штраф буде збільшений. Це вже буде від 20 до 40 неподаткованих мінімум доходів громадян, або громадські роботи до 60 годин, або адмінарешт до 15 діб. А якщо ж це буде мати ознаки кримінального правопорушення, тобто погіршилось життя або стан особи, або ж це має систематичний характер, то штрафом вже тут не обійтись. Тут вже будуть або громадські роботи до 240 годин, або адміністративний арешт, або обмеження волі до 5 років, або навіть позбавлення волі до 2 років. І повертаючись до нашого запитання, чи дійсно може так статися, що суд залишить малолітню дитину саме із цим чоловіком-кривдником? В Україні визначення місця проживання дитини взагалі відбувається яким шляхом? Батьки повинні самостійно вирішити, з ким дитина має проживати, якщо є добровільна змога, звичайно, з урахуванням думки самої дитини. Якщо добровільна особа не можуть домовитись, то для цього у нас можна звернутися до суду або до органів опіки і піклування. Що суд, що державний орган, перш за все, вирішуючи питання про місце проживання дитини, повинен діяти в інтересах самої дитини. Якщо ж дитина навіть не була постраждала від домашнього насильства, тобто ці дії були тільки стосовно матері, але дитина була свідком цих дій, то відповідно до закону України про запобігання та протидію домашнього насильства, дитина свідок, вона вже є постраждалою особою, оскільки вона це все бачила і їй наносилася травма саме психологічна. Суди мають враховувати і це положення цієї норми. Тобто, якщо дитина була жертвою домашнього насильства психологічного, то, звичайно, суди не повинні залишити дитину з такою особою. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож, обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.